Привіт! У цій лекції ми розглянемо рослинну, тваринну, грибну та бактеріальну клітини. Ми з вами з'ясуємо, чим вони відрізняються та що в них спільного. Поставимо кілька експериментів та роздивимося клітини під мікроскопом. Але я щось ніде не бачу Аню. Здається, доведеться розповідати все самотужки. Клітини рослин, грибів і тварин еукаріотичні. Їхні молекули ДНК у тварин, рослин і грибів лінійні. Та відокремлені від цитоплазми двома мембранами. Це і є ядро, структура властива еукаріотам. Почнемо з особливостей саме рослинної клітини. Всередині рослинних клітин наявні особливі мембранні органели пластиди та велика рослинна вакуоля. Пластиди бувають трьох типів: хлоропласти, лейкопласти та хромопласти. У хлоропластах відбувається фотосинтез. Саме завдяки хлоропластам рослини отримали свою суперсилу синтезувати органічні речовини з енергії світла. Фотосинтез робить рослини автотрофними організмами. Вони самі синтезують в собі глюкозу. В той час, як тварини та гриби мають отримувати органіку із зовнішнього середовища з їжею. Тобто гриби та тварини, у тому числі й ми з вами, гетеротрофи. Ми маємо споживати вже готові органічні речовини. Двомембранні хлоропласти надають рослинам зеленого кольору завдяки зеленому пігменту хлорофілу. Саме хлорофіл поглинає квант світла на початку фотосинтезу. Лейкопласти слугують для запасання, причому, здебільшого, запасання зерен крохмалю, в якому рослини зберігають глюкозу. Тому лейкопласти безбарвні. Хромопласти містять пігменти різних кольорів, але не містять зеленого хлорофілу. Вони надають червоного, жовтого, фіолетового забарвлення різним частинам рослин, наприклад, плодам і пелюсткам квіток. У рослинних клітинах наявна велика рослинна вакуоля. Рослинні вакуолі утворюються з пухирців, які відокремилися від ЕПС, а потім всі злилися в один великий пухир. Вакуоля одномембранна органела великого розміру, яка навіть зсуває ядро на периферію клітини. Мембрана вакуолі навіть має свою особливу назву тонопласт. Вакуолі містять пігменти, запасні речовини та солі. Вакуоля тисне на клітину зсередини. Внутрішньоклітинний тиск тургор підтримує форму клітини. Зовні клітин у рослин є клітинна стінка. Вона побудована переважно з нерозчинного у воді полісахариду, целюлози. Клітинна стінка виконує три основні функції: опорну, захисну. Та транспортну. Розглянемо їх почергово. Спочатку розберемо опорну функцію клітинної стінки. Опора у випадку живої рослинної клітини не є статичною. Рослинну клітину можна порівняти з футбольним м'ячем, який у здутому вигляді форму не тримає. Його треба добряче накачати повітрям і створити тиск внутрішньоклітинний тургор. В рослинній клітині аналогом повітряної камери м'яча буде вакууля. Клітина накачує воду у вакуолю і збільшує її об'єм. Це створює тиск і роздуває клітину зсередини. Але міцна клітинна стінка не дає клітині далі збільшуватися в об'ємі. Внутрішній вміст клітини міцно притискається зсередини до клітинної стінки. Така, як взаємодія, підтримує форму рослинної клітини. Для того, щоб зрозуміти, як утворюється це напруження, ми з вами проведемо експеримент. Навіть серію експериментів. Беремо склянку із водою та капаємо в неї барвник. Бачите, колір поступово рівномірно розподіляється у воді. Це молекули барвника, внаслідок хаотичного руху молекул розходяться між молекулами води. Той самий процес відбувається, коли ви розчиняєте цукор в чаї. Весь ваш чай стає рівномірно солодким. Мова йде про дифузію. Трошки по-іншому дифузія проходить в клітині. Адже між цитоплазмою та зовнішнім середовищем є бар'єр плазматична мембрана. Вона не пропускає все підряд. Вона легко пропускає воду завдяки каналам аквапоринам. А оціль – ні. Другий експеримент. Візьмемо таку ж склянку із водою, але посередині поставимо нашу плазматичну мембрану. Нагадаю, вона є напівпроникною. Якщо ми розчинимо сіль з одного боку склянки, вона не зможе перейти у другу половину. Але вода з другої половини зможе перейти до солі. Тут проявляється одна фундаментальна властивість води. Вода завжди хоче перейти туди, де більша концентрація солі. У випадку нашої склянки вода буде прагнути перейти в бік, де розчинено багато солі. Цей процес переходу води через напівпроникну мембрану в бік більшої концентрації називається осмос. Саме цей осмос допомагає рослинній клітині підтримувати форму. Всередину вакуолі клітина спеціально активним транспортом накачує багато солі та інших речовин. Вони не можуть самовільно вийти з вакуолі. Їх утримує тонопласт мембрана вакуолі. Вода з навколишнього середовища через цитоплазму прямує до високої концентрації солей всередину вакуолі. Вакуоля збільшується в розмірах та притискає цитоплазму з плазмалемою до клітинної стінки. А тургор, тиск, зростає. Тургор тримає клітини рослинного організму в напруженому стані і забезпечує весь рослинний організм пружною опорою. Якщо води в клітинах недостатньо, тургор знижується і опора слабшає. Саме це є причиною в'янення рослин, коли вони втрачають воду. Без пружної оболонки рослина хилиться в'яне. Таке ж зменшення об'єму води в клітині спостерігається під час процесу плазмолізу. Подивимося на нього під мікроскопом. Для цього нам знадобиться цибулька. З неї ми візьмемо рослинні клітини, а також дистильована вода і солона вода. Для того, щоб роздивитися рослинні клітини, розріжемо цибульку та візьмемо з неї тонку плівочку, яка є у кожного шару. Відділимо її та покладемо на скельце з водою. Давайте поглянемо. Подивимося на рослинні клітини. Зараз влад додає розчин із високою концентрацією солей. Вода прямує туди де більша концентрація солі, тобто назовні. У рослинній клітині відбудеться плазмоліз. Плазмоліз — це явище відшаровування цитоплазми клітини від клітинної стінки. Плазмоліз відбувається тому, що внутрішній вміст із вакулею зменшується в розмірах і відшаровується від клітинної стінки. Пружність при цьому втрачається. Це також одна із причин, чому рослинам погано жити на засолених ґрунтах. Якщо концентрація солей у ґрунті навколо рослини занадто висока, то вода виходить із клітин рослин у засолене середовище, а рослина в'яне. Зворотнім явищем є явище деплазмолізу. Деплазмоліз це процес притискання цитоплазми до клітинної стінки внаслідок підвищення тургору. Зараз влад додасть дистильовану воду до здутих рослинних клітин. Вода йде туди, де солі більше. У клітини, і вони набувають свого звичного вигляду. Тургор зріс і рослинна клітина знов пружна. Отже, клітинна стінка в якості опори підтримує сталу форму клітини. В якості захисту береже клітину від механічних ушкоджень. А ще клітинні стінки сусідніх клітин можуть утворювати спеціальні з'єднання між клітинами. Вони називаються плазмодесми. Через них клітини комунікують між собою та забезпечують транспорт речовин.